Сьогодні у випуску. Перші добровольці штурмової бригади «Лють» почали навчання у Кропивницькому. Роботодавці Кіровоградщини почали отримувати збільшену компенсацію за працевлаштування переселенців. Як це діє? Учні ліцею на Кіровоградщині виготовляють грілки з гарячим льодом. Їх роздають пенсіонерам і відправлять на Херсонщину. Увага! Що ми бачимо? Поранено. Умовно. Встановлюємо контакт. Друже! Братик, як ти? Рюксак! Рюксак, командир, у нас рюксак. Дозвольте допомогти. Даю добро на евакуацію. Це відпрацьовують навички з тактичної медицини під час штурмових дій і евакуації поранених добровольців штурмової бригади поліції «Лють» у Кропивницькому. Ти можеш стріляти зразу? Ближче упав, повзем. Тут навчаються добровольці першого набору штурмової бригади поліції. Місяць тому в Україні розпочалась національна кампанія «Гвардія наступу». До штурмових бригад поліції, прикордонної служби і Нацгвардії набирають охочих звільняти окуповані російською армією території України. Мені 32 роки, в мирному житті я був державним службовцем. Треба розуміти і в пам'яті все це проігрувати, що і за чим робиться. Я там маю вагу середньо 70-80 кілограм. Плюс ми беремо бронежилет, плюс ми беремо каску, плюс ми беремо додаткове спорядження. І ось приблизно воно виходить плюс-мінус до 100 кілограм виходить. І тобто ти сам рухаєшся з вагою 100 кілограм, і це може бути твій побратим, якого ти воюєш. Олександр каже, рішення стати на захист країни ухвалив виважено. Я вже втратив багато дорогих мені близьких друзів. Це вже такий мало накопичувальний ефект, що коли я вже якось сидів вдома, і я вже так зрозумів, все, я вже більше не можу стояти в острі. Швиденько! Наказаю, йди! Одновременно відрабатується тактика дій і відрабатується медична підготовка. Тобто на надання первинної медичної допомоги, якщо злучається контакт і на полі бою людина отримає поранення, відрабатується схема, правильна схема, як надання прикриття і надання допомоги людині. Навчання добровольців проводять групами. Мотивація, те, що це моя земля. І для себе мені буде соромно ходити по українській землі, казати, що я українець, коли хлопці в Бахмуті, в Маріуполі так само його захищали. Евакуюємо! Зони вогню! Зону тактичних умов! Людина, яка виявила бажання проходити службу у бригаді «Лють», вона становиться після первинної підготовки, складає присягу поліцейського, тобто вона становиться повноцінним поліцейським, але із функціями виконань, які будуть виконуватися на лінії або перед лінією бойових дій. Каже, за місяць до штурмової бригади «Лють» подали заявки 340 людей. Скільки з них проходять навчання, не розголошує. Після першого етапу, який триватиме щонайменше 6 тижнів, добровольці продовжать тренування у підрозділах за розподілом. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. Гліб Мацапура – переселенець з Херсонської області. У Кропивницькому живе з квітня. Працевлаштувався у компанію начальником виробничого відділу поліуретанових виробів. Каже, подібну роботу мав на Херсонщині. Заробітна плата близько 10 тисяч гривень. Отримуємо також від держави виплати ВПО – це 2 тисячі гривень. На цьому кропивницькому підприємстві ремонтують обладнання, пошкоджене від обстрілів російських військ. Цей бак для води привезли з Херсонської області, показує заступниця директора Світлана Карпенко. Він уже повністю відновлений, але він був повністю посічений ось такими осколками. Розповідає, на підприємстві працевлаштували 3 переселенців. Торік за одного держава платила 6,5 тисяч гривень упродовж 2 місяців. Мізерно це, я вважаю. Я навіть знаю, що на 200 гривень в цьому році підняли цю компенсацію, але я вважаю, що це не дуже велика різниця. І було б краще, якби, наприклад, це була в сумі 13 тисяч, це взагалі за місяць. Тетяна Макруха у серпні переїхала у Кропивницький з Миколаєва, рятуючись від обстрілів російських військ. Розповідає, знайшла роботу викладачки прикладної механіки Економіко-технологічного інституту. Мене повністю влаштовує моя зарплата близько 12 тисяч гривень. З 26 викладачів 3 переселенці, говорить головна бухгалтерка Тетяна Штець. 4-й переселенець працює інспектором з кадрів. Компенсацію ми отримали за такою процедурою, перш за все подали заявочку, і протягом 2 місяців нам держава компенсувала суму 13 тисяч гривень за кожну працевлаштовану особу. Ну, розуміємо, що це є погашення затрат на оплату праці, але ж вони отримують більше мінімальної заробітної плати. Також ми отримали бонус, тому що спеціалісти, особливо викладачі, вони приїхали з інших навчальних закладів і тим самим привезли нам свій досвід роботи. Урядова програма, яка заохочує роботодавців приймати на роботу переселенців, почала діяти торік з 20 березня. Відтоді 342 роботодавці Кіровоградщини отримали компенсацію за понад 753 працевлаштованих переселенців. Сума виплат від держави – 9 мільйонів 300 тисяч гривень. За 2 місяці цього року 55 роботодавців працевлаштували 77 переселенців і отримали майже 711 тисяч гривень. З 10 січня Кабмін збільшив розмір компенсації на 200 гривень – до 6700, розповідає начальниця відділу Кропивницького центру зайнятості Яна Шевченко. Виходячи з розміру мінімальної заробітної плати, для отримання компенсації роботодавці подають до центру зайнятості заяву. Вони можуть подати її в електронній формі через електронний державний веб-портал електронних послуг, на електронну адресу центру зайнятості або в паперовій формі. Пояснює, компенсацію роботодавці отримують незалежно від того, чи був переселенець зареєстрований у центрі зайнятості, чи сам знайшов роботу. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. Часто на окупованих територіях і деокупованих залишають такі подарунки. Тобто, наприклад, ви приходите додому, відкриваєте дверку, а тут ось вибухник і розтяжечка йде від нього. Це клас безпеки в Карлівському ліцеї Кропивницького району. Тут сапер Андрій Ісаков розповідає учням про протипожежну та мінну безпеку. Якщо побачили, то не трогай. Якщо ви вже підійшли ось так в притул, побачили, що граната F1, ну, то я ще й бачив, що вона, не трогай взагалі. Не панікуємо, не треба тікати кудись там в інші сторони, повертаємо цим самим шляхом, яким прийшли, обережно, не панікуючи, і телефонуємо у відповідну службу. Каже, важливу інформацію дітям треба дати доступно і зацікавити їх. Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, який реалізує Міністерство освіти спільно з службою з надзвичайних ситуацій, розповідає директорка ліцею Інна Істоміна. Тут у нас 5 зон. Перша – це пожежна безпека, друга – це здоров'я, третя – цивільний захист, електробезпека і дорожній рух. Каже, у класі безпеки учнів вчитимуть надавати першу домедичну допомогу, як діяти в екстремальних умовах під час повітряної тривоги, куди телефонувати під час пожежі. Якщо ви побачили вибуховий об'єкт, краще до нього не підходити. Якщо вже підійшли, то відійти шляхом, яким прийшли. Зі слів директорки, клас дооблаштовують. Дуже хотілося б макет для надання першої медичної допомоги, тобто штучного дихання, непрямого масажу серця. Дуже б хотілося макети вибухонебезпечних предметів. В цьому році ми плануємо створити 77 класів безпеки, маємо охопити всі громади, заклади обласного підпорядкування, а також заклади професійно-технічної освіти. Говорить, класи безпеки фінансуються з бюджетів громад. Нині в області є 14 таких класів. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. Ми відміряємо вагу солі, скільки зварити треба, там порції. На кілограм 200 мл води. Це звичайна харчова сіль? Ні, це сіль на триацетат. Ця сіль утворюється шляхом сполучення соди і оцту. Її змішують з водою і доводять до кипіння впродовж 2 годин. У такий спосіб у Катеринівському ліцеї виготовляють грілки з гарячим льодом, розповідає вчитель хімії Євген Кулеба. Гарячий лід – це хімічна грілка. Коли ми його активуємо, він кристалізується і при цьому нагрівається. Зараз ми крутимо гаєчки з ліскою, щоб можна було активувати гарячий лід. Просто відкрити так кришечку, взяти цю гаєчку, яка тут прив'язана, закинути сюди, і вже реакція пішла. Така грілка нагрівається до температури від 60 до 70 градусів. Перед тим, як виготовляти гарячий лід, для учнів провів інструктаж, каже Євген Кулеба. З точки зору хімії, то саме найперше, це вони повинні точно все зважити. Якщо ми говоримо про правила безпеки, то найперше це не пробувати на смак, користуватися різними там прихватками, рушничками для того, щоб не попекти руки. Пояснює, грілку можна застосовувати повторно, помістивши у гарячу воду. Залежно від кількості нагрівань, слугує вона від півроку до року. Температуру тримає півгодини. Матеріали для виготовлення грілок дав благодійний фонд «Всеукраїнський ангел допомоги». Старше покоління, вони самі усвідомлюють, що от потрібно допомагати і все. А молодь, їх потрібно трішечки налаштувати, трішки показати і подати і приклад. Да? І оцей проєкт, я вважаю, що це взагалі їм чудова можливість. Грілки безкоштовно роздають одиноким жителям громади і пенсіонерам. Допомагаємо зігрітися в такий час. І ще в нас в планах хочемо відправити на Херсон до людей, яких там взагалі немає ніякої інфраструктури, також якось допомогти. Це найперша ціль цього проєкту. Дар'я Недзельська каже, за місяць роботи у 3 громадах області виготовили 5000 пакетів гарячого льоду. Хочеться допомагати людям в такий складний час, коли немає світла в деяких, холодно людям. Виготовляти грілки учні приходять після уроків. Анна Добрань, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. Це операційна обласного онкоцентру у Кропивницькому. Хірургічна бригада готується до роботи. Операція, в принципі, не зовсім складна, але в онкології це завжди складно, тому що до операції ми не завжди можемо приділити, що ми зможемо в даній ситуації зробити. Олексію Чалому сьогодні виповнилось 70 років. 50 з них лікує і оперує людей. Я починав свою біографію медичну, коли не було практично ще тоді нічого. Було в хірурга шугу, фонендоскоп, і голова. Це все, скажімо, приходилось робити набагато довше і набагато складніше. І понятно, що це відображалося на хворому, тому що коли операція робиться безпечніше, це краще і наркоз менше. Ця операція тривала 6 годин. Бували ж випадки, коли зривалися десь там ракети, і до нас доносилося не тільки звук, а навіть ударна хвиля. У нас такого не було, я не пам'ятаю, щоб нарушився графік роботи із-за повітряної тривоги. У нас і так черга на оперативні втручання, а якщо ми ще будемо відмовлятися від оперативних втручань із-за повітряної тривоги, то ми просто не будемо встигати виконувати ці оперативні втручання, тому що до нас їдуть зараз з других областей. В умовах війни Олексій Чалий працює не вперше. В молодості я працював в одній із країн Африки, де обстановка була, я там 2 роки працював, така, як сьогодні у нас. Я був свідком, коли кубинська бригада в кількості до 30 працівників, там хірурги, анестезіологи, медсестри були, і вони виходили з автобуса і зірвалася машина. Після роботи в операційній повертається у відділення, яке очолює 40 років. Зробимо контрольні аналізи, якщо буде все там, десь не буде якісь показників гірших, ніж були, то я думаю, що ми скоро підемо додому. В цьому відділенні я півроку. Була операція, тепер 6-та хімія. Кожний день у нашому відділенні до 60 хворих. Я буду говорити, допустимо, за нашу патологію, це колоректальний рак, це пряма кишка і товстий кишечник. На превеликий жаль, він з кожним роком все більше і більше люди ним хворіють. В той час, коли я починав, таких оперативних втручань робилося, скажімо, десь за рік 12, а нині більше 500. Проблема то рака в чому? Проблема в тому, що занедбані випадки йдуть. Вважає, навчання у професії триває постійно. Для хірургії я вважав і вважаю, що треба мати якийсь талант. Я не скажу, що хірургія – це чисто рукоділля. Чому? Тому що, перш за все, треба мати голову, а потім вже руки. Я дивуюсь його творчій молодості, все нове, все, що можна, він замучає. Скільки операцій виконав за роки роботи, Олексій Чалий, каже, не рахував. Ще не настав час, коли мені потрібно підрахувати, скільки я зробив всього операцій. Говорить, запорука успіху у боротьбі з онкологією – це рання діагностика пацієнтів. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.